Ходіть ближче, не стидайтесь, ходіть. Ви з хлібом, ми з хлібом починаєте розмову. Чи у вас Тараша молода є? Та у нас є, але чим ви до нас прийшли, з ким? Букетом. Ні, ми просто тут чекаємо людей, я не знаю, то ви всі можете заважати, чи як? Просто питаємо, бо якщо є якісь конкретні пропозиції, конкретні ціни. Чи то ви, чи то не ви. Ви, не ви. Рекорд молоду покажи. Будем бачити, що ж там на помацьки щось брати? Ні, то ще ніхто не жалував. Ніхто! Покупка U-Box називається. Так. Ти купуєш коробку, а потім от відкриваєш і бачиш, що купуєш. Я не пропоную, тебе треба бачити, що вибираємо. Золото? Та ні, ще не пішло. Стасик, подивись, якого то року такі не котують. Як мало? Уже такі не ходять. Ну та покажи, що руку молодої, покажи, хоч трохи. Хто дав за таку молоду? Це якраз мені нагород буде. Це нагород. Молода нехай до мене нагород мені хватить. Але я не за цією молодою прийшов. Це для городу. Це для городу. Це для городу молода. А мені молоду. Молоду. А тепер давайте молоду для життя. Для городу вже мати вийти для життя. Ти вже спочатку забезпеч цю молоду. Цю молоду забезпечу городом. Один? Один на один, то якраз одне твоє. Все, даю останнє, але вже молоду берем. Ні. Так. Все, добре.